Як не дивно, ще є люди, котрі не погоджуються із втратою Миколаєвом статусу міста корабелів. Тим більше нам нагадують про те, що потенціал і перспективи українського суднобудування та всього морегосподарського комплексу високо оцінюють колишні та, ймовірно, майбутні партнери – представники провідних західноєвропейських суднобудівних компаній. Свідчення цієї оцінки – спільна інформаційно-довідкова монографія, підготовлена вітчизняними та голландськими авторами. Попри те, що наші корабели, зокрема конструктори, співпрацюють вже понад 20 років, потенціал України та Миколаєва, зокрема, на Заході не надто широко відомий. Але крім суто інформаційної мети, автори книги поставили собі і більш глобальне завдання, можна сказати, політичне. В Голландії 4 апреля буде проходити референдум, в якому буде голландський збиратель голосувати по поддерживать или не поддерживать ассоциацию Украины с Европейским Союзом. И тут возникла идея, все-таки, несмотря на то, что сейчас трудные времена в судостроении в целом, в том числе и в Украине, конечно, и в других странах, в том числе и в Голландии, да, все-таки показать не сегодняшний, а немножко завтрашний день возможности инвестирования, показать, какая морская индустрия, какой потенциал морской индустрии есть в Украине. А ще зовсім недавно, якихось 10-8 років тому, представники судноплавних та суднобудівних компаній світового рівня були частими гостями на наших заводах. По-перше, хочу подякувати заводу за плідну співпрацю, за побудову цього судна. Сподіваюсь, що судновласники будуть ним задоволені і бажаю йому щасливого плавання. Damen Shipyards Okean is the largest shipyard within the Damen Group as far as capacity is concerned. Damen Shipyards Okean має найпотужніший потенціал з усіх підприємств групи Damen. І якщо ми зможемо, а я певен, зможемо розвинути ці потужності, то Okean стане однією з найважливіших компаній в групі. Раніше ми будували судна лише в Голландії. Коли розмістили замовлення тут, складністю стала відстань. Але насправді це була єдина проблема порівняно з Голландією. Ми замовили будівництво наших суден саме на океані, тому що тут найвища якість сталевих робіт. Йдеться про якість корпусу. Вам виповнилося 55 років, але якщо навіть згадати, що ви встигли зробити за останні 6 років, ми побачимо, що на океан приходить все більше замовлень. І океан добре відомий у світі завдяки високій якості вашої продукції. Я желаю цьому судну Миколаєва 7 футів під килем. У виданні, котре співавтор називає доповіддю, вказані всі підприємства морської індустрії України – порти, верфі, проєктно-конструкторські компанії. Автори монографії, принаймні з нашого боку, впевнені, що відродження суднобудування та супутніх галузей неминуче. Адже для цього є всі передумови. В першу чергу є фахівці – інженери, конструктори, здатні працювати на рівних з європейськими колегами і за відчутно менші гроші. Як не крути, вартість робочої сили у нас нижча, ніж у більш розвинених країнах. З одного боку це мінус, але з іншого це одна з базових переваг нашого ринку праці, що вкупі з традиційно високим рівнем суднобудівної культури може і повинне дати результат. До того ж, наші верфі для європейців значно ближче географічно, ніж китайські, корейські тощо. Ставить крест на українському судостроєнні зовсім не то, що рановато, да? А взагалі не стоїть ніколи. Надо вернуться стратегию государства, сделать судостроение одной из локомотивов движения технологического, ну регионального уж во всяком случае, для Николаева, для Николаевской области, Херсонской и Одесской. Это очень серьезные перспективы. Доводиться знов повторювати банальні речі, які зрозуміли та давно використовують практично в усіх морських державах. Суднобудування – це локомотив економіки. Одне робоче місце в суднобудуванні допомагає створити понад 5 робочих місць у супутніх галузях. Условия, которые сегодня у нас в нашей стране, они, конечно, не благоприятствуют приходу инвесторов. Вся надежда на то, что в конце концов закончится это военное противостояние, что тоже весьма пугает.
инвесторов, и они не хотят рисковать, и ищут всякие более спокойные варианты. С одной стороны. С другой стороны, конечно, все ждут реформ, которые бы позволили создать благоприятный инвестиционный климат. И таких примеров не то, что в истории, а вот вокруг нас очень много. Але наше державне керівництво, мабуть, так далеко не заглядає. Та й взагалі, економіка для нинішніх урядовців – лише поле для термінового збирання податків, незважаючи на світовий досвід. Нетерпимість до контрабандистів, максимальне наповнення бюджетів, спрощення процедур перевірок та оформлення товарів і транспортних засобів, прозорість діяльності власної структури. Такі основні принципи виголосив на зустрічі з журналістами виконувач обов'язків начальника Миколаївської митниці Державної фіскальної служби України Роман Кріль. Він також повідомив, що за принциповість вже отримував анонімні погрози на свою адресу. Новий керівник Миколаївської митниці на посаді з минулого місяця. Раніше працював у профільних структурах в головному офісі ДФС. Година спілкування з ним змусила декого з журналістів навіть поцікавитись, чи не вважає він себе ідеалістом. Моїм пріоритетом в роботі є, перш за все, це є боротьба з контрабандою. Я буду застосовувати всі можливі законні методи. Я повинен нести якусь лепту. Перш за все, наповнити максимально бюджет України, відповідно місцевий бюджет так само, і однозначно призупинити те, що було не так, скажімо. Минулого року обсяги експортних та імпортних операцій, проведених суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності на Миколаївщині, відчутно скоротились на 18,5% експорт та 33,3% імпорт. Тенденція, на жаль, загальнодержавна. Але водночас Миколаївська митниця виконала план минулого року на 99,8%. Вже непоганий результат. Але Роман Кріль впевнений, найближчим часом план буде перевищено, оскільки є показники пожвавлення діяльності основних платників митних зборів в області. Ми можемо в кінці цього місяця якось зібратися, чи я вам там надам інформацію. Я вам просто обіцяю, що я план цей перевиконую на процентів 50 точно. Не через те, що я буду дерти зі всього бізнесу все, що можна, знаєте, теж не можна. Прийшов, воно знімає шапку, штани і все, бо треба бюджет занести. Це неправильний підхід. Підхід правильний, те, щоб домовитися з бізнесом в плані законності і відкритості. Досягти своєї мети керівник Миколаївської митниці планує завдяки продовженню дерегуляції, спрощенню процедур оформлення вантажів із суден, що має сприяти збільшенню вантажопотоку через наші порти. До речі, Роман Кріль відзначив, що широко розрекламовані колегами з Одеської області спрощення портових процедур запрацювали на Миколаївщині ще раніше. Але, мовляв, піар зробив свою справу. Деякі компанії навіть перенесли свої вантажі на порти Одещини. Щоправда, останнім часом чимало таких компаній виявляють бажання повернутися до Миколаєва. І впродовж теми. Незважаючи на проголошене урядом спрощення портових процедур, деякі державні контролюючі органи намагаються поводитися по-старому. Про необґрунтовані претензії до одного з суден, що завантажується в Миколаївському морському порту, заявили минулої п'ятниці представники адміністрації морських портів України. Маються на увазі дії співробітників Державної екологічної інспекції Північно-Західного регіону Чорного моря. Саме ця структура опікується акваторією, зокрема, Миколаївського порту. Як розповіли нам капітан судна, представники порту і агентської компанії, 2 лютого співробітники екологічної інспекції помітили забруднення акваторії поблизу судна «Африка Прайд». Але причетність саме цього судна до факту забруднення не було доведено. Наступного дня, 3 лютого, на борт зайшли представники екологічної інспекції з метою проведення перевірки. Капитан позвонил нам как агента, мы прибыли на борт судна тоже вчера, представители администрации порта, и в итоге после часовых, где-то час прошел, наверное, наших, скажем так, переговоров, не переговоров, а разъяснений требований 491 постановления Кабинета министра Украины. Йдеться про постанову, котра, зокрема, дозволяє проведення екологічної інспекції винятково у випадку, коли відбувається явний викид забруднюючих речовин з судна. Вони заявили, що загрязнення акваторії відбувалося на сутки раніше, 2 числа.
При этом никто не мог зафиксировать, как это происходило, при ком. И ни одной подписи, ни представителя агента, ни администрации не было. Они просто с ихних слов сказали, что с этого судна были сброшены загрязняющие вещества. И при этом утверждают, что это привело к загрязнению акватории. За свідченням представників порту, подібні спроби працівників Державної екологічної інспекції Північно-Західного регіону Чорного моря висувати претензії до суден трапляються щомісяця, інколи по декілька разів на місяць. До розголосу саме цього випадку спонукав розвиток подій. 4 лютого капітан судна Жу Зунхай знов почав бити на сполох, оскільки близько 17-ї години під бортом судна з'явилися у великій кількості представники прокуратури та органів внутрішніх справ. Нам об'яснили, що у них є постановлення суда, не пам'ятаю якого району, о проведенні обыска і взятті проб загрязняючих веществ. Капитан судна попросил предоставить эти документы, то бишь решение суда, на родном ему языке. Капитан является гражданином Китая, на родном ему языке. И если собираются проводить какие-либо следственные действия на борту судна, то тогда информировать консульство государства флага, то бишь государства флаг Панамы. Після цього правоохоронці залишили територію порту. Офіційних коментарів з боку вищевказаних контролюючих та інших органів наразі не оприлюднено. Хоча на офіційному сайті інспекції 5 лютого з'явилася інформація про задокументований напередодні 4 числа факт забруднення акваторії Херсонського морського порту. Оперативно. У Миколаєві почали говорити про начебто забруднення ще 2 лютого, а документів, в тому числі на цьому сайті, немає і досі. Тому хотілося б дізнатися, якщо все почути на борту судна правда, чому порушується постанова українського уряду і водночас завдається серйозна шкода іміджу нашої країни. Судно «Африка Прайд» дедвейтом майже 29 тисяч тонн прийшло до Миколаївського морського порту за партією сталевої арматури. Порт призначення – Умкаср, Ірак.